Наркоборону тік від працівників СБУ за годину до екстрадиції. Громадянина Ізраїлю Амоса Довсілвера затримали напередодні в Києві. Він заснував одну з найбільших в Україні мережу з продажу канабізу в додатку Телеграм. Ізраїль звернувся до Верховного суду України з проханням повернути арештованого на батьківщину, але в аеропорту Бориспіль перед посадкою на літак, коли з обвинуваченого зняли електронний браслет, аби він пройшов металодетектор, Сілвер утік через дьюті-фрі. Українські силовики шукали наркобарона в терміналі та марно. ОСБУ запевняють, що втікача затримають.